Система електронного декларування активів чиновників офіційно запрацювала. Попри те, що Держспецзв'язок так і не видав сертифікату безпеки. Про це заявила голова Нацагенції з питань запобігання корупції Наталія Корчак. Тепер держслужбовці повинні подавати декларації про своє майно та статки на сайті НАЗК. Ця інформація буде відкритою. Перевірятимуть її детективи агенції. Публічна складова державного реєстру оновлюється впродовж суток. Тому зараз йде процес наповнення. Однак завтра ви побачите вже в публічному доступі. Згідно з новим законом, якщо держслужбовець приховає майно вартістю до 138 тисяч гривень, його мають притягти до дисциплінарної відповідальності. До 345 тисяч – це штраф від 17 до 43 тисяч гривень. Приховування статків на ще більшу суму – це вже стягнення до 51 тисячі або 2 роки в'язниці. Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації мала надати системі ще до того, як вона запрацює, сертифікат відповідності всім вимогам. Але 12 серпня у службі спеціального зв'язку сертифікувати систему відмовилися, заявили, що вона не готова. Голова компанії-розробника системи електронного декларування каже, усі зауваження врахував. Система функціонально працює повністю. Всі ті моделі, котрі були, відповідають технічне завдання, вони працюють. Не підготовлена формальна частина, тобто вони її не вивчили. Коли з'явиться сертифікат відповідності, невідомо. Але те, що його нема, позбавляє подані декларації юридичної сили. У НАЗК визнають, якщо система працюватиме без сертифіката, чиновники зможуть уникнути покарання за брехню в деклараціях. А ще це порушує домовленість України з західними партнерами і ставить під загрозу транш МВФ, мільярдний кредит від ЄС та безвізовий режим. Щоб прискорити видачу сертифіката, голова профільного парламентського комітету Єгор Соболєв 18 серпня скликає засідання за участю представників НАЗК, Держспецзв'язку та підприємств «Українські спеціальні системи». Відповідно, ми очікуємо, що в найближчі дні ця система буде сертифікована і проблеми будуть вирішені. Якщо цього не станеться, вся енергія нашого парламентського комітету з протидії корупції буде сконцентрована на відповідальності тих людей, які призвели до цього саботажу. Немає жодного проблему через годину, дві, три, два дні дати відповідний сертифікат. В письмовому висновку Держспецзв'язку немає жодного зауваження до програмного забезпечення. Додатки не так, бумажки не покладені. Тобто це виключно політичне рішення президента.